63-му році до Полтави прибули дві великі групи кінематографістів. З Риму на чолі з відомим режисером Джузеппе Де Сантісом та з Москви на чолі з не менш відомим Дмитром Васильєвим, співрежисером «Стрічки». Почалися зйомки художнього фільму виробництва «Галатея, Італія» та «Мосфільм». Вони йшли на схід один з тих фільмів, котрі можна вважати рекордсменами за кількістю епізодів, відзнятих саме на Полтавщині. Знімали у Чернечому Яру Диканського району, у селах Гора та Нижні Млини, що під Полтавою. У кадр потрапили і вулиці нашого міста – Парк Перемога, Музей космонавтики, Хрестовоздвиженський монастир. Завдяки полтавському кінодокументалісту Якову Пилипенку збереглися унікальні кадри процесу зйомок у Нижніх Млинах. У травневі дні 63-го багато хто з мешканців сіл Нижні Млини та Гора міг почути розриви снарядів та мін, торохкотіння кулеметів. Це кінематографісти знімали ряд складних епізодів – переправу через міст, танкову атаку, численні фрагменти бою.